реальні журналісти, які працюють на реальній редакції і висвітлюють реальну роботу парламенту, однозначно мають якомога швидше мати можливість акредитуватися на кожну сесію з подачею електронною формою в той же день отримання відповіді. Ви знаєте, що тут багато людей, які приходять просто гроші попросити або якісь інші питання повирішувати, часто лобістського характеру. Ми повинні свої зусилля спрямувати на те, щоб запропонувати нормальний, ліберальний, демократичний спосіб відрізняти журналістів, які висвітлюють роботу парламенту, які пишуть безпосередньо про політику, які висвітлюють окремі аспекти роботи народних депутатів, тому що це можуть бути найрізноманітніші аспекти. Можна про сільське господарство писати постійно, але ось сьогодні день сільського господарства, аграрний день. І очевидно, що журналісти з видань відповідних будуть тут в парламенті. Але ті люди, які зареєстровані на неіснуючі видання, яких тут мають по 19 акредитацій, якісь мобільні новини, яких ніхто в очі не бачив і знайти посилання жодних немає, це інша історія, яку треба просто при службі перевіряти. Тому я думаю, що ми маємо провести оцю цивілізовану межу. Сказати відверто, що має бути забезпечена максимальна робота тих журналістів, які тут працюють. Їм мають бути надані всі можливості допуску в кулуари однозначно, і створені умови для нормальної передачі інформації якомога швидкої в прес-центрі, щоб були швидкісний інтернет, щоб можна було відео швидко скинути, записувати тихо а-ля студії, як це є в Європарламенті. Ми якраз це хотіли виправити прес-центром, а не створити якесь гетто для журналістів. В цьому парламенті, в цьому скликанні гетто для журналістів не буде. Буде відкритий нормальний простір для роботи.